У Калуші з нагоди Дня молоді відбувся велопробіг вулицями міста під назвою «Збережи життя». Захід організований спілкою католицької молоді з благословенням митрофорного протоієрея Михаїла Бігуна. На меті учасників велопробігу – привернути увагу суспільства до проблеми відповідального батьківства та вбивства ненароджених дітей. Адже Україна сьогодні лідирує серед європейських країн за кількістю абортів. Тому проведений захід стане початком масштабної інформаційно-просвітницької кампанії, яку спілка католицької молоді спільно з іншими християнськими організаціями міста планує розгорнути на захист людського життя від моменту зачаття і до природної смерті. Ми вважаємо, що ця проблема є дуже поширеною в Україні. Про цю проблему потрібно говорити, її потрібно порушувати. Чому саме до Дня молоді? В зв'язку з тим, що також спостерігається така тенденція серед молоді, кількість абортів зростає, і ми хочемо провести таку як просвітницьку роботу, щоб молодь розуміла відповідальність батьківства. І насправді аборт – це є вбивство, щоб люди це розуміли. Щоб вони до цього ставились відповідально, до зачаття, а також до планування сім'ї. І пам'ятаємо, що тільки здорова нація можлива для нових звершень. І я впевнена, що з здоровою нацією та народженими людьми нами в нас все буде в країні добре.